бурили, кріпили кронштейни, щоб трималася труба, сверлили шуруповертом, також кріпили ці всі конструкції. Марія Колеснікова встановлює вентиляційні системи і кондиціонери, долає складні дистанції, втілює благодійні проєкти, тренує дітей. Недавно мені довелось навіть з болгаркою працювати там на висоті, що треба було там щось відрізати. Страшно перші 10 секунд, напевно, щось взяти нове, щось спробувати. Тренерка зі спортивного туризму та скелелазіння у 2018-2019 роках очолила рейтинг Федерації спортивного туризму України та здобула титул «Найкраща спортсменка України зі спортивного пішохідного туризму». Мама вже 20 років на мене дивиться, я говорю, мам, ну я це люблю. Я не бачу свого життя без спортивного туризму, без скелелазіння, без орієнтування, без цих пригод, без подорожі. Це от моє. У 2014 році Марія з родиною переїхала до Миколаєва з Донецька. Продовжила займатися тренерською діяльністю і мріяла адаптувати місцевий спортзал для занять у будь-яку пору року. У 2020-му завдяки громадському бюджету задуманий проєкт вдалося реалізувати. Це скалодром-трансформер, він мобільний, передвижний. Це все знімається і монтується у вежу. Висоту у 6,5 метрів щотижня підкорюють вихованці гуртків, туристське багатоборство та пішохідний туризм. Коли тільки прийшла займатися, я дуже боялася висоти. Ну дуже, аж до тремтіння в колінках. Займалася, тренувалася, все вище і вище залазила, і менше страху було. Я теж колись боявся висоти. І мене змусили туди залізти через сльози, через все. А потім якось воно само перестало боятися. Перестало боятися. Коли повзеш на верх, ти коли повзеш вгору, ти думаєш, звичайно, про те, як швидше долізти до верху. Смілива та людина, яка вміє показувати, що вона не боїться, а не та, яка не боїться нічого. Думаю, що усі відчувають страх, але коли ти знаєш, що ти в безпеці, то ми ж зі спорядженням працюємо і знаємо надійність свого спорядження, то вже краще, так більш спокійніше працювати. Професійна туристка навчає дітей своїм прикладом. Ми можемо бігти 8 кілометрів зі спорядженням спеціальним. Це може до 5-7 кілограмів важити мотузки, карабіни в шоломі. Це спека шалена, ти біжиш, але це, ну, напевно, це драйвово. Це драйвово, це кайфово. Говорить, що може все, що хоче. А якщо не може, то зможе. Тільки поруч були люди, які розуміють і підтримують.